Дорогі глядачі, в ефірі передача «Пісенний виднокрай». Сім струн я торкаю, струна по струні. Нехай мої струни лунають, нехай мої співи літають по рідній, коханій моїй стороні. Так заповідала нащадкам Леся Українка. І наш сьогоднішній гість – один з тих, хто зробив ці слова своїм життєвим кредо. Зустрічайте! Лауреат конкурсу бардівської пісні «Зоріні ночі Коломиї 86» та двократний фіналіст телепроекту «Перевірка, чи ти зірка?» Композитор, мультиінструменталіст та гордий син Буковини Саша Буль! Got no car, got no friends except there's ghosts in my guitar. Got no lover, got no home, got no faith, and too old to sell my soul, too old to sell my soul. I'm too fucking old to sell my soul. Отож, Сашко, розкажіть, чим ви сьогодні будете дивувати наших глядачів? Тобто, я ж музикант. Чого ви ще від мене хочете? Ну, ми ж давно з вами не у 80-х. Самої пісні недостатньо. Потрібне шоу, епатаж, скандал. Mr. Devil, you wise man, no, I'm late, but I hope you'll understand. I don't need diamonds, don't need gold, 'cause I know I'm too old to sell my soul, too old to sell my soul. I'm too fucking old to sell my soul. Дозволю собі закінчити програму словами класика української літератури Драча. А пісня – це душа. Усіх потреб потреба, лиш пісня в серці ширить межі неба. На крилах сонце сяйво їй лиша. Чим глибша пісня, тим ясніш душа.